Усе, що є прекрасного на світі, із доброти і любові проросло. Це слова Софії Малильо, закарпатської поетеси, яка колись жила у цьому будинку. Сьогодні мешканці багатоповерхівки зібралися, аби згадати про неї, задекламувати її вірші, адже у них пам'ять, кажуть люди. Серед цих людей і друзі Софії Малильо, і прихильники її творчості. Згадували вони і про перше знайомство з нею, і про розповіді самої жінки. Кажуть, вона була дивовижним митцем слова. Вона відійшла у вічність, залишила нам 5 збірок. Таких збірок, розумієте, що коли читаєш її, то просто за серце, за душу бере людину. У 1944 році, коли вона була студенткою, її заарештували і засудили до 10 років каторжних таборів. У 1956-му її звільнили із реабілітацією. Відтак вона викладала французьку мову у школах по усій Україні. Писати почала уже у літньому віці, та прихильники її творчості кажуть, через таку нелегку долю вірші Софії Малильо просочені стражданнями та горем, однак водночас і любов'ю до життя. Відомої поетеси, щирої, мужньої жінки, яка пережила дуже багато складних років, але яка написала дуже багато гарних віршів. Знайомство з нею – це просто подарунок долі. І ми пам'ятаємо про це. Вона була членкиною нашого Союзу Українок. Жителі Софійного двору також посадили деревця калини біля квартири, де колись жила жінка. Дуже добрий, дуже рідний, дуже ласкавий. Кілька місяців тому жінка, що поселилася у квартирі, де колись жила поетеса, вирішила, що про її вірші мають знати усі. Ось таким стінописом вона утеплила свою квартиру. Це не просто стіна, це не просто захід, це звертання до нас усіх, до кожного, щоб ми зрозуміли, що ми можемо створювати своє життя таким, яким ми хочемо. Бо Софія пройшла дуже великі тортури і радянські концтабори, і тим не менш вона залишилася дуже гарною людиною, доброю, щедрою, люблячою. І вона створювала навколо себе простір любові. І ми так вирішили. Тепер навіть у похмуру погоду соняхи нагадують про світло, каже жінка.